Золоте тепло в Україні завершився опалювальний сезон, і один із його підсумків – найбільше довелося платити в маленьких містах. Там, де є центральне опалення, але ним користується кілька десятків будинків. Наприклад, у Каховці на Херсонщині цієї зими за тепло платили вдвічі більше, ніж в Києві. За скромну квартиру доводилося викладати по 3,5 тисячі. Експерти радять переводити маленькі міста на індивідуальне опалення. Чому? Розповість Дмитро Литвиненко. Чернігівщина, селище Мрин, 2000 мешканців. Утім, є свій мікрорайон багатоквартирних будинків, 14 двоповерхівок. У кожному півтора десятка родин, їх опалює старенька котельня. І це величезна проблема для селища. Котельню хочуть зупинити. Нерентабельно, що великі затрати на такі малі, типу, потребителі. Це Андрій. Йому вже 5 місяців, як до цієї котельні, діла нема. Розпрощався з центральним опаленням, встановив індивідуально, обійшлося у 30 тисяч гривень. Це котел, нові труби, радіатори. Тепер порівнює рахунки свої та знайомих, що від котельні ще не відмовились. Тому що я плачу, допустимо, 1000 гривень за газ, то вони тільки за опалення платять десь приблизно 2-2400 гривень за тільки за опалення. Індивідуальне опалення разом з Андрієм встановили всі мешканці будинку, 14 родин. Це Олександр, неформальний лідер місцевого руху за ощадність. І він уже мріє про утеплення будівлі, навіть зробили енергоаудит, отримали поради, що робити і як швидко окупиться. Така толщина самого сендвіча? Десятка. Полісером? Ні, ну... Пінопласт, бо він. Всі мешканці будинку, що намагаються стати енергоефективним, працюють ось тут. Це компресорна станція одного з 13 українських підземних газових сховищ. Під нами нині 400 мільйонів кубометрів газу. Станція закачує газ у підземні сховища. Саме для газовиків зводили район у Мрині, де нині відбувається експеримент. «Нафтогаз» допомагає своїм працівникам переходити на індивідуальне опалення. Компенсує частину витрат на котел. Рахуючи те, що окупність мені його буде в 2,5, максимум в 3 роки, то це небагато. Це далеко небагато. Завжди дешевше зекономити споживання газу, скоротити споживання газу, ніж наростити видобуток. Нині в «Нафтогазі» працює 70 тисяч людей. Більшість у невеличких містах і селищах, де видобувають газ. І скрізь біда з центральним опаленням. Люди виїжджають із будинків або переходять поодинці на індивідуальне. І тарифи котелень стають золотими. Наприклад, у Києві вартість опалення без лічильника цієї зими була 35 гривень за квадратний метр. У меншому – Кропивницькому – 54 гривні, а в іще меншій – Каховці – вже 74 гривні за квадратний метр. Сама котельня не оновлюється, на саме виробництво тепла тариф зростає. Втрати розписуються на меншу кількість тепла, яке виробляється, бо споживачів стало менше. Відповідно, тариф на транспорт теж зростає. Андрій та Олександр приїхали на свердловини. Саме в них нині закачують на глибину 500 метрів газ, що зимою грітиме всю північ України. Кажуть, коли район газовиків у Мрині будували, ніхто не переймався вартістю палива взагалі. Їхнім батькам не було діла до економії ресурсів. Серед газовиків це поганим тоном вважали. Центральне опалення стало символом прогресу і успішності. Тепер успішність – це економія. Як говорили, скажімо так, батьки, що тоді вони ні в чому собі не відмовлялись. І здається, що ще той відголосок Радянського Союзу він лишився ще. Це може більш менше покоління, воно вже буде більш таке. Дмитро Литвиненко, Роман Крюков. Програма «Вікна СТБ».